На Чернігівщині проходить тиждень безпеки дорожнього руху. Роз'яснювальна акція для водіїв та пішоходів розпочалась 16 травня, завершиться 22-го. Колишні працівники ДАІ, які зараз працюють в управлінні превентивної діяльності ГНП, запланували низку заходів: відвідування шкіл, обласної дитячої лікарні, де знаходяться дітки, які постраждали внаслідок ДТП, та проведення майстер-класів надання першої медичної допомоги. Щодо аварій на дорозі, причини залишаються незмінними, кажуть правоохоронці. Це перевищення швидкості, це більш всього, близько 50% від загальної кількості ДТП, це складає перевищення швидкості. Керування в нетверезому стані, це близько 20% дорожньо-транспортних пригод. Також порушення правил маневрування, проїзду перехрестя. Тільки за 4 місяці 2016 року на території Чернігівської області сталося 184 ДТП, 36 осіб загинуло, 222 отримали травми різного ступеня тяжкості.